Друзі, всім привіт! У нас на огляді сьогодні портативний компресор, який живиться від 5 вольт. Тобто його можна використовувати як від блочка живлення 5 вольт, так і від павербанка, від будь-якого джерела, де є вихід 5 вольт. Це дуже допомагає під час блекаутів. Даний товар продається, зокрема, у нас з Китаю приїхав. Він у нас буває інколи в наявності, але дуже швидко їх розбирають, як гарячі пиріжки. Тому що це дуже гарна штука. Давайте ж подивимося, що в даному пакуночку приїхало. Сам компресор такого розміру, невеличкий, портативний. Має шнур USB, штекер від USB, довжина шнура сантиметрів 70 вистачить, сам компресор. І ще додатковий пакуночок, в якому міститься шланг силіконовий гарний, монтажна кліпса, зараз я покажу для чого, і отакий розпилювач, теж доволі таки непоганої якості, такі розпилювачі. Дана кліпса кріпиться осюди. Зараз я вам покажу. Отак дана кліпса кріпиться, що дає змогу підвісити ваш компресор в будь-якому положенні. Саме буде краще, коли ви підвісите його вище рівня води. Бо може павербанк має властивість сідати, і щоб не потягло воду зворотнім потоком, не пішла вода назад в компресор. Шланг у нас гарної якості, силіконовий метр і розпилювач. І зараз ми від джерела USB павербанк підключимо і подивимося, як же ж він буде працювати, ну, зокрема, в цьому ось акваріумі висотою 50 см. Давайте подивимося. Дивіться, як зручно крючок. Можна підвісити його на, зокрема, на світильник ми підвісили. Ви можете на бокову стінку, ну краще на якусь петельку. Опустили ми до самого дна розпилювач. І дивіться, що, як він видає, скільки він видає багато пузирів. Дуже багато. Ще можна ставити і кранік. По шумності я б не сказав, що він шумний. Ну, його майже не чутно. Бачите, під'єднали і вперед. Так що, друзі, це даний компресор, він як аварійне джерело подачі кисню в ваш акваріум при відключенні світла, при тривалому відключенні світла. Він споживає дуже мало, в залежності від вашого павербанка, і буде ж тривалість роботи. Всім, кому сподобалось відео, будь ласка, ставте вподобаєчку вверх. Не забувайте підписатися, хто ще не підписався. Ну, а ми будемо далі працювати і далі піднімати акваріумістику Охтирщини. Всім до побачення.